Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Студентська. Станція Студентська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Академіка Павлова. Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Станція Академіка Павлова. Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні забутих речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати машиніста або працівника станції. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Академіка Барабашова. Станція Академіка Барабашова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Київська. Шановні пасажири,
Оступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Станція Київська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Пушкінська. Станція Пушкінська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Університет.
Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Станція «Університет». Перехід на станцію «Держпром» до поїздів Олексіївської лінії. Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні забутих речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати машиніста або працівника станції. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Історичний музей». Станція «Історичний музей». Перехід на станцію «Майдан Конституції» до поїздів Холодногірсько-Заводської лінії. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого!